Доброго дня, дорогі друзі. Минув черговий тиждень, а значить, ми можемо розповідати про те, що сталося цього тижня в корупції, антикорупції. На жаль, завжди щось стається. Я би хотів, щоб в якогось тижня я би сказав: слухайте, хлопці, нічого немає, буду розповідати прес-релізи правоохоронних органів, а не журналістські розслідування. Але, на жаль, щотижня є принаймні три розслідування, про які варто поговорити. Їх значно більше, вибираємо лише три. Отож, сьогодні в нас є перше гучне розслідування схем. Це продовження їхньої такого серіалу, який, я сподіваюся, буде тривати довго, про те, хто з українських можновладців володіє нерухомістю в Арабських Еміратах. Цього разу це торкнулося, ця історія двох митників. Друга історія, взагалі, вона не про крадіжку, а про мораль, але вона є дуже, як на мене, цікава і дуже така, знаєте, яка торкає будь-яку людину, яка це подивиться. Це про бізнесмена Поліщука, який є власником Ельдорадо, Гуліверу і колишнього власника банку Михайлівський, ми про нього колись говорили, про те, які в нього порядки, в його кооперативі, де він живе, під Києвом, в селі під Києвом, в котеджному містечку, даруйте. І третя річ, про яку я давно хотів поговорити, все чекав приводу, думав, привід мусить бути, і він стався, це про закупівлі Енергоатому. Про це можна безкінечно розповідати. І ми розкажемо про свіжу закупівлю і про те, що там твориться взагалі в останніх не тільки рік, а й минулі роки. Отож, починаємо із проєкту, який називається «Dubai Unlocked». Нагадаю, що вдалося міжнародним журналістам-розслідувачам отримати злив інформації про те, кому належить нерухомість в Дубаї. Вони роздали цю інформацію по національних центрах журналістських розслідувань в Україні. Цим займається програма «Схеми», і вони час від часу розповідають, кого вони знайшли з власників цієї нерухомості. Цього разу вони розповіли про двох людей. Один з них – колишній, недавній зовсім колишній перший заступник Державної митної служби. Його звати Руслан Черкаський, таке прізвище, як ніби прикметник. Я зразу назву, знаєте, суми, а потім вже будемо говорити про деталі. Отож, у Руслана Черкаського знайшли з його партнером, напевне, 50/50, кілька квартир, кілька офісних приміщень, кілька незавершених будівництв, два найбільших проекти, які не завершені, тобто вони ще не добудовані, але вже гроші вкладені. В перший проект було вкладено $10 мільйонів на двох, а в другий проект $14 мільйонів на двох. Так, щоб зразу зрозуміти, в яких порядках живуть керівники митної служби України. Але в нього насправді цікава, знаєте, вся історія. Тобто не те, як він там піднімався по якійсь драбинці і так далі, а як це виглядає, знаєте, у митників вдається заробляти гроші. Черкаський прийшов, знаєте, як від солдата до генерала, від найменшого митника до, практично до керівника Державної митної служби, тому що у 2021-2023 роках, коли він був цим керівником, заступником керівника, то він фактично там розставляв людей на посади і так далі. Тобто, фактично був керівником в деяких аспектах митної служби. Так от, він купив першу квартиру у Дубаї ще в 2000, зараз вам скажу, восьмому році. За $160 тисяч. Тут важливо ще згадати, що таке був долар в 2008 році. Можете, напевне, на півтора помножити по значимості. Тобто, от митник 16 років тому, він ще не міг бути великим крупним начальником, вже купив за $160 тисяч. Мало того, він навіть написав у декларації, що в мене є дві квартири в Дубаї, не зазначаючи, звичайно, там оці всі суми і так далі. І журналісти зараз виявили, що це за квартира, коли куплена, скільки заплатили там і так далі. І навіть там деколи пишуть, скільки заробляє грошей при здачі в оренду, і так далі. Друге, що цікаво, що його партнер, з яким він купував всілякі речі навпіл, це чоловік, один з співвласників через дружину, дуже відомий для журналістів і взагалі для багатьох людей в Україні,
тютюнової фабрики в Жовтих Водах. Чим вона відома? Вона була відома тим, що завжди ліпила контрафактні, так би мовити, цигарки. Тобто без акцизних марок, тобто без податків і так далі, і так далі. Кудись вони там розповсюджувались, ці цигарки. Ця фабрика працювала роками реально. Про неї писали, ну, напевне, раз в квартал я міг помітити, що хтось пише про ринок тютюну, чи про ринок акцизу, чи про ринок податків, і завжди каже, слухайте, у вас фабрика в Жовтих Водах працює. Журналістських розслідувань було з десяток, напевне, про це. Причому, ну, такі, не просто ми думаємо, ми гадаємо, такі ретельні дослідження, все просто бери його, віднось кудись і відкривай провадження і так далі. Парламент розглядав це, якісь спеціальні комісії парламенту розглядали. Нарешті цю проблему нібито вирішили, так, і ця фабрика, здається, ну, принаймні за офіційними даними, кілька років вже не надто вона там буяє на нелегальному ринку. Але що важливо тут сказати? Яким чином власники цього тютюнового бізнесу заробляють гроші? Найбільше вони заробляють, коли продають ці нелегальні цигарки за кордон. Тому що за кордоном вони коштують, ну, якби, набагато дорожче. Ринок України теж є небезмежний. І тому, якщо ти маєш, так би мовити, вікно на митниці, то тобі дуже допомагає в цьому, щоб вивозити їх за кордон, продавати там своїм партнерам і заробляти на цьому гроші. І от один з керівників митниці, чи там просто митник тоді ще, разом з власником такого спеціфічного бізнесу стають партнерами в купівлі нерухомості і так далі. Мені здається, що тут якби продовжувати, ну, далі нема що. Друга річ цікава з цим черкаським, те, що в нього в районі 16-го року з'явилася жінка, з якою він живе, ну, як це кажуть, співмешканка, дуже близька, тобто це не є там погано, добре, це, ну, просто факт. Він її навіть почав зазначати в деклараціях, а це означає, що це вже, ну, практично дружина. Цієї жінки саме в ці роки, коли вони зійшлися, раптом почало, так би мовити, карта лягла, знаєте, дуже все почало в неї дуже добре все рухатися. По-перше, вона почала купувати автомобілі в один рік. В перший же ж рік, коли вона потрапила там в декларацію, вона там один з останніх BMW, один з останніх Мерседесів. Це на суму трошки менше 200 тисяч доларів, я так подивився, скільки це там коштувало в ті роки. Журналісти подивилися всілякі ці інстаграми, побачили, що всі її там маленькі там якісь сережечки по 3 тисячі доларів, якісь окуляри от за тисячу, ну і так далі, і так далі. Годинник за 30 тисяч. Тобто це не є ще там топ-топ рівень, коли, знаєте, годинники носять по 250 тисяч і якісь там сумочки по 15 тисяч. Але це вже, так би мовити, досить пристойно. Потім вона відкриває ще клініку дерматології велику і вже, знаєте, вкладається в бізнес і так далі. І ще одна стається з нею історія така специфічна. Вона потрапляє в кримінальне провадження по Черкаському, яке відкриває НАБУ по незаконному збагаченню і відмиванню коштів. Чому? Тому що НАБУ довело про те, що вона вивезла за кордон України кешом десь 1 600 000 євро. Ніде якось на кордоні не повідомляла про це діло. Ці гроші вона вклала в бізнес в Литві, купивши там 30% великої фірми. І зрозуміло, що вона ці гроші ніколи в житті не могла отримати, і тому її отам вже по цій справі тягають. Спершу там була якась така команда, їй треба було пояснити, звичайно, звідки вона ці гроші бере, хоча вона не була держчиновником, але ж вона близька до держчиновників. Спочатку якось йшлося про те, що їй частину грошей позичив один там чоловік, потім другий мужчина, не чоловік, як чоловік, а як мужчина. Другий мужчина теж позичив гроші, а третій вона мала там на банківських картках, зняла, от в неї є довідка з банку. Потім виявилося, що перший мужчина, цей чоловік, це був сирієць, він не міг мати таких грошей, щоб позичити їй, тому що коли він заїжджав в Україну, він задекларував лише 60 тисяч доларів, і то на купівлю машини, тобто він не міг позичити 600 тисяч євро цій жінці. Другий чоловік, який нібито позичив, виявилося, що він її підлеглий,
Третя довідка з банку виявилась такою, що банк сказав, ми таких довідок не давали, їй гроші не видавали, коротше, все стало дуже сумно. На суді, там вже в суді, я так зрозумію, справа рухається, трошки якась інша, там вже система захисту працює. Розповіли, що частину грошей вона заробила на цих дерматологічній клініці, $500,000 за багато років, а мільйон вона позичила ще в 16-му році в якогось нотаріуса і поки що не віддала. Хороші в нас нотаріуси, зрозуміло, ну, будь-якій людині зрозуміло, що ніхто нікому не позичав, але ну, це треба якимось чином ще довести. Тут я би хотів так би заакцентувати одну важливу річ. От є людина, яку звільнили в 23-му році із посади високої заступника голови митної служби, причому дуже важко звільняли. Черкаський казав, що він не піде в відставку, і якщо його хочуть звільнити, нехай звільняють, а це не так легко, ви знаєте, на державній службі. І Міністерство фінансів напряглося, воно відкрило дисциплінарне провадження, довели, що в нього якісь там були факапи, якісь проблеми, і врешті його звільнили. Але він впирався до останнього. В людини є зафіксовано десятки, ну десь вже в мільйонах доларів, а може і в десятках мільйонів доларів статків, причому перші сотні тисяч з'явилися ще коли він був зовсім дрібним митником. І поки що жодна наша правоохоронна система з цим зробити нічого не може. Я насправді з величезним очікуванням буду дивитися на процес, який веде НАБУ. НАБУ веде, звичайно, не по цих арабських квартирах і нерухомості, а по вивозу кешу за кордон. Але мені здається, що тепер можна додати додаткові дані до цього провадження або відкрити нове. І провадження НАБУ вже триває з півроку. Тобто, якщо за півроку максимум там не завершиться ця історія на користь нас і держави, ну, я особисто буду настільки розчарований, що буду ну, розповідати, що НАБУ взагалі не працює в цій країні. Тому що історія цього митника – це такий реальний ну, от плювок всім в обличчя, тому що так, знаєте, ти робиш все, що хочеш, і нічого тобі за це не буде. Друга історія, яка розповіли схеми про іншого митника, вона набагато менша, але вона насправді дуже схожа. Коли ми говорили про Черкаського, то казали, що він ще там 16 років тому вже першу квартиру там купив за $180,000, то тут вони знайшли дрібного митника, ну на фоні Черкаського, звичайно, з львівської митниці. Це головний державний інспектор посту Смільниця, а перед тим він був головним державним інспектором посту Яворів, і Краковець, чи Андрій Конанець його звати. Ну, хто виїжджав в Польщу, напевне, через один з цих трьох переїздів обов'язково переїжджав. І от цей Dubai Unlocked проект показав, що чоловік ще в 2010 році, купив квартиру, малесеньку квартиру в Дубаї, 34 квадратних метри, але вона коштувала $175,000. І деколи її навіть здавав в оренду, ну, чи там, як то кажуть, подобово, поняття не маю, як він його здавав, але за той час він ще й на ній заробив. $36,000 це фіксується, я так розумію, в цих реєстрах. І коли журналісти передзвонили до митника і сказали, розкажіть нам, будь ласка, а що там коїться? Він каже, я поняття не маю, це якась квартира, я не знаю про такі речі. І це ми вже вкотре пересвідчуємося, вкотре зустрічаємо такі відповіді. Я вже, напевно, п'ятий чи шостий раз розповідаю про те, що людям говорять, от ваша квартира, от ваші акції, от ваші там будинки і так далі. Вони кажуть, Бог його знає. Я не знаю, звідки воно взялось, то не я, невже воно на мені записано. І всі розуміють, що, ну, що це брехня просто, так? Але всі наші люди
які потрапили під кримінальний тиск чи під журналістське розслідування, абсолютно переконані про те, що їм вдасться відпетляти, домовитися з керівництвом, куди щось занести і так далі. Тому журналістам нічого не треба розповідати. І журналісти втруться, і їхні глядачі втруться. От наприкінці хочу вам показати, як спілкувалася ця майже дружина митника Черкаського, коли журналісти питали, звідки ці всі її прикраси дорогі, дорогі речі там і так далі. От послухайте, щоб зрозуміти, яке приблизно ставлення в цієї касти недоторканих до пересічних українців. Марія, доброго дня. Да, добрий. Мене звати Максим Савчук, я журналіст програми «Схеми» Радіо Свобода. Хотів поставити вам декілька запитань, бо ми готуємо матеріал про вас і про вашого чоловіка. Вибачаюсь, я лікар, це не мій формат, тому ви помилилися. Ні. Ситуація така, що у вас покращилось матеріальне становище в 2017 році. Після того, як ви почали жити цивільним шлюбом з Русланом Черкаським, і хотілося б почути вашу думку, як так сталося, за рахунок чого? Бо у вас тут і брендові речі, і є провадження про вивезення 1,6 мільйона євро за територію України. Мій дорогий, займайтеся справами, політикою та ухилянтами. Я вам бажаю гарного вечора. І запрошую на свої конгреси, де я читаю лекції і навчаю людей по всьому світу. Дивіться, у мене немає інтересу займатися естетичною медициною. Я хотів поставити запитання по доходах і по можливому незаконному збагаченню. Це єдина тема, на яку я згодна з вами спілкуватися. Це естетична медицина, антиейдж-терапія, здоров'я жінок та чоловіків, особливо під час війни. Дивіться моє ток-шоу і будете більше знати про мою діяльність. Я подивився майже всі ваші шоу. У мене питання по доходах ваших, тому що ви сьогодні не могли пояснити походження оцих 1,6 мільйона євро. Я вам бажаю гарного вечора. Ну, а про те, яке ставлення до пересічних українців не тільки у правоохоронців, митників і так далі, а й просто у багатих людей деяких, то можна пересвідчитись, зіткнувшись з іншою історією, про яку розповіли журналісти «Бігус.Інфо», які стосуються бізнесмена Поліщука. І це буде у нас друга історія, вона така досить драйвова, я би сказав. Отож, історія з Поліщуком. Насправді, якщо її описати, як вона сталася, то без прізвища Поліщук це була би така, ну, цікава, але не дуже важлива історія. Поліщук з дружиною живуть в котеджному містечку, в якому є лише 6 таких маєточків, так, невеликих. І от в нього стався конфлікт з власницею одного з таких маєточків, а він є, попри все, крім того, що він там проживає, він ще й голова цього кооперативу на 6 об'єктів. І в результаті він вирішив цій жінці помститись, і помстився він унікальним шляхом. По-перше, він максимально загородив бетонним парканом її будинок. Тобто, от стоїть будинок, він має кілька виходів, наприклад, ти маєш вхід в сам двір, ти маєш в'їзд в гараж, маєш вихід в ліс маленький, вихід в маленький ліс, ну і щось подібне. І от він, зважаючи на те, що він голова кооперативу, приймав якісь там рішення там і так далі, журналісти так і не змогли отримати ці рішення, тому вони не знають, чи вони там дуже законні, чи дуже незаконні. Але це виглядає таким чином, що побудували величезний бетонний паркан, замурувавши всі виходи, лишивши тільки невеликий вхід на обійстя. Машиною тепер ти вже не заїдеш і не виїдеш. А крім того, відрубали електроенергію, водопостачання. Ну, оце все. Для того, щоб зрозуміти атмосферу, в якій живе ця жінка, вона теж, напевне, не найбідніша, оскільки живе в цьому котеджному містечку.
яке називається «Явір», то подивіться от буквально кілька хвилин, в якій атмосфері там живуть люди. На відео, яке зафільмувала Валентина Синиця, Поліщук дає вказівки робітникам, які ставлять бетонний паркан вздовж приватного будинку її родини. Родина Валентини розсварилася з мільйонером Поліщуком і залишилася без води, світла, а тепер і майже без доступу до будинку. Надоєв уже! Просто уже 2 місяці здіваєтесь надо мною. Это вы издеваетесь над семьей. 2 місяці издеваетесь. Вы издеваетесь над семьей и жизни не даете. Уйдите, сказала. Вы жизни людям не даете. Уйдите отсюда. Все жители на вас жалуются. Покажите. Все жители на вас жалуются. А жители пусть выйдут и пожалуются. Вы кто такие? Вы кто такие? Ребят. Ох. Почалось все з того, що вони поставили ці бетонні блоки, ми в гараж не могли заїжджати. І це справді був тільки початок, бо зараз виїзд з гаража виглядає ось так. Потім машини тягали. Тягали машини у прямому сенсі. Витягували за межі кооперативу трактором. Евакуація потрапила на камери спостереження, допоки вони ще висіли по периметру ділянки родини Валентини. І я на цей звук трактора я вибігла. А як вони пояснили, чому вони тягнуть? Вони ніколи нічого не пояснюють. Це от зараз вони хоч щось там говорять, а це просто вони мовчки. Потім воду відключали, потім світло. А цей епізод зафільмувала сама Валентина, коли залізла в колодязь, щоб завадити працівникам відімкнути її від води. Представтесь, пожалуйста. Вийдіть відсюди. Представтесь. Ребята, или вынимайте, или закрывайте люк, и все. І потім поставила цей паркан. Ну а паркан вже апогей конфлікту. Бо, по суті, будинок замурували, залишивши тільки невеликий прохід. Отож. Маємо бізнесмена Поліщука, який веде себе абсолютно, я навіть не знаю, чи король, барон і так далі. Тобто він може робити все, що завгодно. Ну, окей. Тобто ми можемо засуджувати, викликати міліцію, поліцію, говорити, що він там щось не правий і так далі. Але я би хотів на цю історію подивитися з іншого дещо боку. Чому він так себе веде? Зрозуміло, що люди себе так ведуть, коли вони відчувають абсолютно свою безнаказаність. А Поліщук мусить відчувати свою безнаказаність, тому що вся його історія життя свідчить про те, що його ніхто ніколи особливо не карав, хоча було за що. Дивіться, чоловік мав банк Михайлівський, який тріснув. Так? Тобто, яким чином він тріскав цей банк? Це вже досить давно було, 16-й рік, коли він загинув, цей банк. І, можливо, вже люди не дуже пам'ятають, хоча в 16-му році по Києву мало не щодня ходили такі натовпи людей, обманутих вкладників, які намагалися, щоб їм повернули гроші і так далі. Банк оголосив про те, що він збирає депозити під величезний процент, понад 30%, коли на ринку вони були там 18%. Поназбирував ці гроші, пороздавав своїм фірмам, і ніхто нікому нічого не віддавав. Там, якщо робити би якийсь фільм про те, як тріскав банк Михайлівський, то, напевно, сам би набралося на серіал. Були застосовані неймовірні якісь ноу-хау, яким чином обікрасти цей банк. Ну, не банк, а фактично людські гроші. Наприклад, коли Національний банк України вже намагався призупинити цю ліцензію або змусити банк докинути капітал, щоб людям можна було віддавати гроші. У банку Михайлівський на один день зупинилася комп'ютерна програма, і ніхто не міг бачити його депозитів, кредитів, ніяких речей. Всі казали, в нас тут якісь проблеми. Через там кілька годин включимо цю програму. І от коли програма, яка
виходить назовні з інформацією про банк, нарешті запустилася, то виявилося, що за цей час зникла маса нерухомості, яка належала банку, яка була в заставі. Маса кредитів кудись в дивні штуки потрапила. Ну, коротше, гроші раптом людські стали якихось дивних бізнесів і порозтікалися по всьому світу. Фахівці потім казали, що для того, щоб підготувати таку операцію і щоб за там один день її провести, треба було її готувати досить довго, для щоб сформувати всі ці платежі, всі ці зміни можливі, зробити так званий скрипт, тобто таку програмку, яку я відключаю від зовнішнього впливу свою програму комп'ютерну, запихаю флешку, і вона одразу все починає там роздавати, там збирати і так далі, і так далі. Тобто таке неймовірно величезне шахрайство. Зрозуміло, держава тоді втратила мінімум 2,5 мільярди гривень. Це вона заплатила з фонду гарантування вкладників обманутим вкладникам. Якщо взяти курс на той час, то це означає близько 100 мільйонів доларів. Тобто, фактично, своєю тільки на одній історії держава втратила 100 мільйонів доларів і все. Так? Що стосується кримінальних проваджень, до речі, зрозуміло, що за шахрайство була відкрита маса всіляких проваджень, когось там арештовували, когось шукали і так далі. Станом на рік тому воно реально нічим не закінчилось. Тобто, самого Поліщука там ніби й нема. Тобто його нічому не звинувачують. Він каже, ну я власник, да, але я нічого не підписував, я не в курсі був. То якісь люди, то мій заступник, то і так далі, і так далі. Заступник, який вже в банку був причетний, щось трохи посидів там в СІЗО, потім його відпустили. Ще двох людей, які щось підписували, вони ніби в бігах. Їх шукають, не можуть знайти. Абсолютно не здивуюся, якщо вони тут поруч вулицями ходять. Комусь дали якісь невеликі вироки, ну, знаєте, типу там штраф 20 тисяч гривень. Ну, бо він, знаєте, виконував наказ, а що він не міг не виконати, ну, то він перекинув туди гроші і так далі. Тобто те, що з правоохоронною системою домовилися, тут взагалі нема про що говорити. Тому що ця історія дуже проста для розслідувань. Знаєте, дуже важко розслідувати, коли людина дала хабар кешом, ти цього не помітив, той ще якийсь підписав папір і сказав, ну, я підписав його, але я думав, що так треба. Тобто, треба довести, що, по-перше, був хабар, що йому за це заплатили, по-друге, що цей хабар саме впливав на цей підпис, треба мати якісь записи і так далі. А коли є шахрайство з банком, це все проходить по паперах. Ну, тобто, всюди стоять візи, цифрові підписи і так далі, і так далі. І ти не можеш на допитах просто питати, а що ви думаєте? Ви кажете, слухайте, ви тут вкрали, так? Ви сядете, або сяде той, хто вам сказав це зробити. Ну, і хтось мусив вже за цей час сидіти. 16 рік, 8 років минуло. Ну, але це лише одна історія. Друга історія, ми обговорювали попередній раз про Гулівер. Сидить в жорстких кредитах близько 600 мільйонів доларів. 600 мільйонів доларів. І Ощадбанк і Укрексімбанк, які ніби позичили ці гроші, не знають тепер, як їх повернути, тому що сам Гулівер стільки не коштує, і тому дали Поліщуку, хай він там потрошки віддає, там 40 років буде віддавати, може це віддасть і так далі. Я прочитав логіку недавно Ощадбанку і Укрексімбанку, коли вони пояснювали, чому вони не можуть просто забрати цей Гулівер і так далі. Вони його виставляли тричі на продаж. Ніхто його не купив. Зрозуміло чому? Тому що він не коштує стільки грошей, скільки позичили під його заставу. А продати дешевше, наприклад, за 200 мільйонів доларів, вони не можуть, тому що вони бояться українських правоохоронних органів, які скажуть, слухайте, ви дали заставу за 600 мільйонів, дали 600 мільйонів доларів на заставу цього ТРЦ, а тепер його продаєте за 200, то значить десь там є корупція. Ну, значить є корупція, ну, знаєте, якщо ви не можете продати за 600, ну, то значить ви трохи забагато грошей дали Поліщуку.
під заставу цього ТРЦ. Але є тут момент ще важливіший. От уявіть собі пересічну людину, яка позичила гроші в якогось банку на купівлю квартири, наприклад, чи автомобіля. Будь-який банк вам скаже, що з одного боку саме квартира чи автомобіль є заставою вашого кредиту. Але якщо ви не віддасте кредит, наприклад, кредит 100 тисяч доларів під квартиру, і ви не віддаєте кредит. І от банк каже, ми у вас забираємо квартиру і будемо її продавати, і продали її лише за 50 тисяч доларів. І завжди банк говорить, слухайте, хоча квартира була заставою цього кредиту, але якщо цієї застави не вистачить, тобто цих 50 тисяч доларів буде замало, бо ви позичили 100, то ви все одно будете винні нам 50 тисяч. І ми будемо у вас щось арештовувати, там ділянки, автомобілі, ну все, що знайдемо, все будемо забирати, поки ви не віддасте цих 100 тисяч доларів. А от з історією, коли 600 мільйонів доларів, то чомусь логіка працює по-інакшому. Банки кажуть, так, 600 мільйонів доларів вони нам винні, але якщо ми продамо цей ТРЦ, який стоїть під цим кредитом, то ми заробимо лише там 300 чи 200. Ну, тому нам невигідно, хай буде вже так, як буде. Але можна зробити так само, як з пересічною людиною. Нам винні 600 мільйонів доларів. Ми продали заставу, вона тільки 300 мільйонів доларів. Значить, бізнесмен Поліщук має віддати заставу, а крім того, ще бути винним 300 мільйонів доларів. А для того, щоб він віддав 300 мільйонів доларів, нам потрібно подати на нього в суд цивільний і що в нього почнуть арештовувати його яхти, автомобілі, будинок в цьому кооперативі, де він там голова кооперативу, і багато інших речей, якого в нього цього дуже немало насправді. Ну, наприклад, мережа Ельдорадо до цього часу йому належить, яка теж винна, до речі, 100 мільйонів доларів держави. Чому це працює таким чином, що з пересічними закон поступає так, а з так званою фінансовою елітою він поступає по-інакшому? Є тільки одна причина. Тому що фінансова еліта домовилася з представниками правоохоронних, виконавчих, законодавчих і так далі органів держави, для того, щоб його не чіпали, додавали йому ще додаткові гроші через додаткові кредити і так далі. І він зрозуміло, що така людина відчуває себе абсолютно безнаказаною, і це реалізовується навіть в таких дрібних історіях, щоб... Вона мені сказала щось погане, значить замуруйте її триметровою парканом, і хай вона звідти не вилазить. Ну, от така історія. Тобто, поки банки не будуть через цивільні провадження отримувати гроші в Поліщука, поки правоохоронні органи не будуть доводити до кінця історії, як з банком Михайлівським, у нас буде держава приблизно така, як і була. Можливо, трошечки краще, але загалом, на жаль, справедливість, кажуть, тут не дуже в гості приходить в таких історіях. Ну, а ще про справедливість поговоримо про третю історію за кілька секунд. Отож, як я вже казав на початку програми, нарешті сталася нагода проговорити про Енергоатом. Енергоатом – це така реальна діра багато-багато років в українській економіці. Чому? Тому що Енергоатом робить дешеву енергію. І розумієте, коли на ринку, ну, буду придумувати цифри, але так для наглядності. Якщо на ринку енергія коштує, наприклад, гривню, а Енергоатом робить її по 10 копійок, то, звичайно, він завжди буде таким, який буде казати, ми найкрутіші, у нас найдешевша енергія, ми її робимо багато, ми дуже потрібні і так далі, і так далі. І вже ніхто не буде приглядатись особливо, чи ти зробив її за 10 копійок, чи ти її зробив за 30 копійок. Тому що за 30 копійок це все одно набагато дешевше, ніж вона коштує гривня з інших електростанцій. І отут можна, звичайно, і зіграти, так би мовити, в свої ігри. Історії про Енергоатом
ще, не знаю, ще з Кучми, чи там з Кравчука якогось, знаєте, там є досить багато. Але ми не будемо дивитися про те, що було 100 років тому, будемо говорити про те, що сталося зараз. Я спершу розповім про один невеликий тендер, про який журналісти «Наші гроші» недавно написали, а потім згадаємо, що було кілька місяців поспіль. Отож, «Енергоатом» вирішив придбати, провів тендер на досить велику суму, 280 мільйонів гривень, на те, щоб накупити всіляких там фарби, шпаклівки і так далі, і укріпити свої місця, де він виробляє енергію, не горючими такими всілякими речовинами. Що якщо би дай щось, не дай Бог, то ця фарба не горить, шпаклівка не горить, там спеціальні наповнювачі не горять і так далі. Насправді було дуже складно журналістам дізнатися, чи є там переплата, чи ні, але мені здається, вдалося. Чому складно? Тому що «Енергоатом» дуже рідко пише, за якою ціною він взагалі купує якісь там свої товари. Тобто він може писати, може не писати, а тим паче війна, може все це сховати. І він говорить лише про загальну суму. Він каже, ми купили на 280 мільйонів всякого такого добра. Називає це добро, але не пише, скільки конкретно, тон, кілограмів, метрів і так далі. І пише, хто виграв. І от, оскільки ти не можеш реально порівняти, за якою сумою купує оскільки купує «Енергоатом», то ти не можеш порівняти це з ціною там в магазинах, на гуртових базах і так далі. Але фірма, яка перемогла, журналісти подивилися, за якою ціною вони ввозили в Україну товари. Тобто вони декларують на митниці якусь ціну. І від цієї ціни, ми так розуміємо, починає формуватися ціна в Україні. Суть в чому? Наприклад, українська фірма купила десь за кордоном щось за $1 і вирішила продати українському державному підприємству за $10. То якщо вона привезе в Україну за $1 і продасть за 10, це не є нібито незаконним, тому що ти сам можеш написати, з якою маржою ти працюєш. Ну, заробив багато, ну що, я ж бізнесмен. Але це дуже збуджує правоохоронні органи, тому що коли вони бачать, що хтось купив за $1 і продав за 10, то це означає, що можна прийти в гості до того, хто купив за 10, і сказати, слухай, а як ти купив за 10, коли воно коштує 1? Тому фірма, яка хоче купити за 1, а продати за 10, вона купує за 1, але на митниці показує, що вона його везе за 8, що вона насправді купила за 8, а не за 1, і продала за 10. І тоді правоохоронці в Україні бачать, що фірма привезла за 8, продала за 10. Ну, це вже така невелика різниця, тому вона реально може працювати. Тому, якщо подивитися, за якою ціною декларованою переможець тендеру привіз товари в Україну, ми можемо на 100 практично процентів сказати, за якою ціною він продав це «Енергоатом». Тому що це ціна ввозу в Україну плюс невеликий процент. І от, передивившись на те, що він купував, журналісти виявили такі штуки. Шпаклівка, фарба і так далі була приблизно тричі більшою, ніж на ринку. Ну, наприклад, фарба, яку ввозили, ця фірма на кордоні коштувала, показали вони $45, а, наприклад, в якійсь Польщі в магазині вона коштує 15. Або шпаклівку, коли вони купували за 70, показали, що вони привезли по 70, то в Бельгії вона була по 14. Ой, я сказав, що, знаєте, втричі, деколи в 4 рази і так далі. І от з такими грішми «Енергоатом» все це купив. До речі, на тендері нікого більше не було, була одна фірма. І це варто розповісти, як це робиться, чому всіх порозганяли.
серед всього цього добра, яке купував Енергоатом, він назвав один такий спеціальний вогнезахисне покриття, що він хотів німецьке купити, яке називалося Pyrosafe. Так от, вони кажуть, слухайте, ми хочемо, щоб був оцей Pyrosafe. Якщо ви хочете, або еквівалент, оце наше, знаєте, законодавство змушує писати таке еквівалент. Вони кажуть, або еквівалент, але якщо ви приведете еквівалент, то ви мусите прийти в Держатомрегулювання, в Енергоатом, щоб пройти випробування, щоб ми поставили підписи, що воно не горить, і тому все у нас отак от буде. Ну, самі розумієте, це, напевне, на рік, або, а можливо, це й неможливо зробити, тому що якщо Енергоатом не зацікавлений дати такої довідки для свого ж тендеру, ну, то він і тупо не дасть. Звичайно, що може якась інша фірма привезти Pyrosafe. Ну, воно ж продається всюди в магазинах, і продати його дешевше, ніж втричі дорожче. Тому написано так, що Pyrosafe може продавати лише та фірма, яка має не менше 10 працівників, які пройшли навчання у фірмі, яка робить цю фарбу, Pyrosafe. А от ті, хто не мають таких 10, той права участі в тендері, ну, не має права брати. І от, значить, є, наприклад, уявіть собі, бізнесмен, який каже, я би хотів взяти участь в тендері Енергоатому. Вони кажуть, хочуть тільки оцю Pyrosafe. Ну, то я подивився, скільки воно коштує в якійсь там Польщі, чи Румунії, чи Німеччині. Побачив, що в мене виходить дешевше. І я кажу, давайте, я продам вам Pyrosafe. Вони кажуть, твої люди мають мати корочки, тому що ти прийшли навчання в Німеччині. Ну, я дзвоню в Німеччину і кажу, а можна у вас навчання провести? Вони кажуть, та можна, які проблеми? Це недорого коштує, хай приїжджають, ми все це зробимо. Через 4 місяці будете мати всі корочки. 4 місяці вже тендер закінчиться, вже всі гроші потратять. Тому лишається лише одна фірма з Pyrosafe. А хто виграв Pyrosafe, той виграв всі інші. Всі ці шпатлівки, всі ці фарби і так далі, і так далі. І якщо ми беремо, що втричі дорожчі всі ці товари, 280 мільйонів поділити на 3, це виходить 90 мільйонів гривень. Це 2 мільйони доларів на одній лише історії. Історії в Енергоатома подібних є велетенська кількість. Це перше. І друге, Енергоатом завжди себе вів брутально і нагло, коли його критикували. Десь півроку тому, коли набралось історії, що Енергоатом зробив тут неправильно, тут задорого і так далі, і це починалось друкуватися в наших грошах, якісь депутати писали ще щось, Енергоатом щотижня видавав прес-реліз. Він писав, козли, російські агенти. Там така була лексика, я вам скажу, що якщо прочитати, хто оточував Енергоатом, то таке враження, що він оточений просто такими не те, що ворогами, а якимось зомбі, з яких там кров капає. Але набралося тоді так багато всіляких історій, що парламент створив тимчасову слідчу комісію, куди викликав керівника Енергоатома Котіна і всіх інших по... Я вам зараз скажу по скількох, по 27 епізодах. Тобто парламент вирішив, що 27 закупівель є дуже виглядають корупційними, щоб вони їх пояснили. Котін сказав, що він прийде, потім просто плюнув в парламент. В останній день він сказав, я не прийду в парламент, тому що мені треба на Хмельницьку АЕС, там якісь є проблеми. Там жодних проблем. Ну так, щоб цілий президент Енергоатома туди їхав. Він просто вирішив не йти на депутатів, показати, хто йому керівник, депутати чи там Офіс Президента. Там вони сказали, що ми все розглянули, ми 6 чи 7 закупівель ми вже відмінили з того ж списку, ще 3 досліджуємо, інші якісь там будуть. В кожному випадку, знаєте, 7 закупівель відмінити з 27, а це всі, знаєте, по десятках мільйонів гривень. Це, ну, фактично розписатися в тому, що крадіжка була запланована. Зараз не буду розповідати про ці всі історії, бо це досить довго. Але в кожному випадку після тієї засідання ТСК Енергоатом якось притих і
практично не брав такої, знаєте, активної участі ні в чорному піарі на своїх сторінках, ні, ну, не було видно теж якихось дуже яскравих корупційних тендерів. Мало того, навіть проходили історії вже навіть з позитивом. Наприклад, одна з цих 27 історій була про будівництво цеху, де занадто дорого виглядало все це журналістам. І ціна цього цеху була 85 чи 7 мільйонів гривень. Потім, коли журналісти написали, все це скасували. І весною, в квітні, проведений був інший тендер теж на цех цей. І вже не 87, а лише 70 мільйонів гривень. Тобто все би так здавалося, що потрохи воно почало налагоджуватись. Але всі журналісти, всі депутати, які причетні, всі експерти з енергетики, які хоч трошки розуміються, як там все оце ходить в Енергоатомі, були абсолютно впевнені, що все це ненадовго, тому що Енергоатом завжди був дійною коровою або прем'єр-міністра, або Офісу Президента чи Адміністрації Президента. Оскільки зараз у нас прем'єр-міністр – це абсолютно не самостійна фігура, то, звичайно, це є дійна корова Офісу Президента. І от ми маємо історію на 280 мільйонів, яка виїхала. На жаль, не всі історії можна довести, тому що точно в ті самі дні, коли на 280 мільйонів тратилось на південну українську атомну станцію, на ту ж атомну станцію було потрачено ще 400 з хвостиком мільйонів гривень. Просто тут довести було вже щось складно, тому що там складна закупівля, і її так просто не довести, як з фарбою чи з чимось іншим. Але я особисто абсолютно впевнений, що якщо би перевірити, як правильно, як витрачаються гроші в цій закупівлі, то там можна було би знайти чогось не менше. Ну, от така, знаєте, історія, яка показує про те, що абсолютно, по-перше, невидимо це розходиться, тому що правоохоронні органи на це практично не звертають увагу. Якби журналісти цього не помітили, то і ви би не знали, і ми би, ну, ніхто би не знав. А журналісти теж не всесильні, їх так не дуже небагато, і вони можуть, ну, там 3%, 2% з тендерів проаналізувати важливих, які є в Україні, а решта вони, ці тендери, живуть самостійним життям, там десь генерується купа кешу, якого ніхто не бачить. Не говорячи вже про митницю, так, де взагалі ніхто не розуміє, ну, як це правильно проконтролювати, якщо ти не є правоохоронним органом, або якимось контролюючим, або керівництвом митника. Тому навколо, на жаль, життя, так би мовити, триває, корупційне в тому числі. Ну, але єдине, що тішить, що ми можемо це знаходити, можемо про це говорити про це, і можемо тиснути на тих людей, від кого це залежить, щоб це припинялося. Для того, щоб знати, чим закінчились ці історії, ми обов'язково будемо розповідати, чим вони закінчились. Не забудьте підписатися, щоб знати, в який день тижня ми розкажемо, що було минулого тижня. І не забувайте, що ми збираємо гроші на те, щоб захищати нашу державу. Всюди тут написано знизу, куди можна їх здати. 6 мавіків вже поїхало з ваших грошей, за що вам величезне дякую. Ну, а ми зустрінемося за тиждень. Сподіваюся, з якимись вже трохи більш оптимістичними історіями, А оптимізм в наших історіях з'являється тоді, коли хтось сів у тюрму, як це не дивно звучить. До побачення.